Добрий вечір, до вашої уваги новини. Про події дня спочатку коротко. У будь-якому випадку проводити засідання без участі захисника – це буде неправильно. Розгляд у справи автопригоди, в якій торік загинули мати з дитиною, відклали на тиждень. Є державні гости, і все сугубо цим гостам повинно виконуватися. Пожежного інституту до Геронимівки дорожники здали роботу. Цю ділянку ремонтували майже 4 місяці. Тут, на цьому конкретному об'єкті, ми маємо збудувати з нуля. Як волонтери з України і з-за кордону допомагають багатодітним та малозабезпеченим родинам на Золотоніщині? Щоб діти отримали задоволення від самої гри, від зайнятих місць. Відбір на чемпіонат Європи з пляжного гандболу стартував в Черкасах. За першість змагаються 10 команд. Засідання у справі автопригоди, яка сталася торік на розі вулиць Чорновола-Чайковська у Черкасах, перенесли на 19 липня. Таке рішення сьогодні ухвалила суддя Придніпровського райсуду Черкас Валентина Скляренко. З її слів, продовжити розгляд справи сьогодні неможливо через відсутність адвоката обвинуваченого. Нагадаємо, торік, 24 липня, в аварії загинула жінка та її 4-річний син. На пішохідному переході на них наїхав «Фіат», якого вдарив «БМВ», обвинувачений під вартою з липня 2018-го. Сьогодні суд мав завершити розгляд речових доказів у справі та перейти до слухання свідчень обвинуваченого. Він погоджувався продовжувати судове засідання без адвоката. Я вважаю, що ми можемо сьогодні розглянути до того, що нас перегляд відео, що ми можемо переглянути без захисника. У нього є право на захист, в будь-якому випадку, що б він не зробив. Я заявив про те, що він зловживає своїми процесуальними правами, але в будь-якому випадку проводити засідання без участі захисника – це буде неправильно. Також суд розглянув апеляційну скаргу обвинуваченого щодо незаконного продовження йому строку тримання під вартою на 40 днів та неналежного утримання у слідчому ізоляторі. Нагадаю, таке рішення ухвалила суддя у справі Валентина Скляренко під час минулого засідання – 26 червня. Прокурор відділу прокуратури Черкаської області Єлизавета Кривенко клопотала про відмову у задоволенні цієї скарги. Наскільки мені відомо, СІЗО не підтвердило тих фактів, які він описував у своїй скарзі, і суддя оголосить відповідно законне рішення. Я вважаю, що нема підстав для того, щоб йому змінювати міри запобіжного заходу, так як злочин вважається тяжким. Він його скоїв в стані алкогольного сп'яніння. Є свідки, є експертизи, є відеодокази. Я не бачу причин. Коли оголосять рішення щодо скарги обвинуваченого, Придніпровський райсуд Черкас не повідомив. 300 тисяч гривень вимагав від представника приватного підприємства депутат Черкаської облради. Про це повідомила прес-секретар управління Служби безпеки України в області Катерина Дрога. За це чоловік обіцяв прискорити процес підключення виробничого приміщення до електромережі загального користування. Правоохоронці затримали депутата після одержання другої частини грошей – 150 тисяч гривень. Відкрито карне провадження. Тривають слідчі дії для встановлення всіх можливих осіб, причетних до оборудки. Цього тижня завершили ремонт ділянки автошляху від Черкаського пожежного інституту до села Гернимівка. Про це повідомив кореспондентам Суспільного заступник начальника із фінансово-економічних питань служби автодоріг області Денис Труденко. Це дорога державного значення Канів-Чигирин-Кременчук. Ремонтувати її розпочали 15 березня 2019 року. Який вигляд має нова дорога та чи задоволені її станом водії, дізнавалася Тетяна Недбайло. На автодорозі Р-10 майстри наносять розмітку. Спочатку лінії вимірюють відповідно до держстандартів та зафарбовують, каже майстер Антон Орєшин. Наостанок покриття засипають світловідбиваючими кульками. Все розміщається, є ДСТУ, по якому ми працюємо, є державні гости, і все сугубо цим гостам повинно виконуватися. Є холодний пластик, на нього там 3 роки гарантія, на краску рік. Малюють розмітку за допомогою спеціальної маркувальної машини. Також тривають роботи із влаштування бордюрного каменю, тротуарів та автобусних зупинок. Залишилося встановити лише дорожні знаки, каже майстер із ремонту автодоріг Ігор Джулай. Ми зробили влаштування 3 автобусних зупинки. Одну автобусну зупинку ми зробили відновлення і зробили 2 по влаштуванню нових автобусних зупинок.
Ремонтують дорогу 4 місяці. Зі слів Ігоря Джулая, демонтували старе покриття і провели регенерацію шляху. Спочатку засипали цементом, зверху додавали емульсію. Далекобійник Микола Мідько щотижня їздить цією ділянкою. Розповідає, радий, що стан дороги нарешті змінився. Нормально тут. Добре зробили. Відремонтували по об'їзні. Було б ще краще. Звісно, добре. Приємно їздити по нових дорогах. Цим шляхом курсують три маршрути – 114, 115 та 119, які їдуть до Геронимівки, Оршанця та Руської Поляни. Водій автобуса Іван Радченко задоволений ремонтом. Страшно було, страшно. З графіків вибивалися все, а зараз їдеш віддихаючи. І люди задоволені. Нагадаємо, торік жителі села Геронимівка з вимогою відремонтувати автошлях двічі його перекривали. Дорога була вкрита ямами та вибоїнами. Цьогоріч вдалося відновити 2 кілометри 100 метрів покриття. На даний проєкт було витрачено кошти із державного, і з місцевого бюджету. З державного бюджету передбачається використання взагалом 34 мільйона, 11 мільйонів з місцевого бюджету. В тому числі. Тисячі кілометрів доріг державного значення на Черкащині потребують ремонту. Про це нам повідомив Денис Труденко, заступник начальника із фінансово-економічних питань Служби автомобільних доріг у Черкаській області. Із його слів, цьогоріч із держбюджету спрямували 700 мільйонів гривень на відновлення шляхів. Із них 300 мільйонів уже вдалося освоїти. Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини. Допомагають робити ремонти багатодітним та малозабезпеченим родинам, проводять екскурсії та культурні програми для молоді. Так у Золотоноші розпочали роботу волонтерські табори «Будуємо Україну разом». Наймолодшому волонтеру 16, найстаршому 70, розповідає їх координаторка Ганна Іванова. Про один із робочих днів волонтерів Тетяна Рева розкаже більше. Колочоростор. Для кладки. В рукавичках з кельмою та рівнеміром. На подвір'ї жителя Золотоноші Юрія Дружка робота в розпалі. Працює родина, троє дітей та волонтери. Разом вони відбудовують гараж, який згорів торік ущент. Там була майстерня чоловіка. Джерело його заробітку, каже Юрій Дружко. Дрелі дві штуки, болгарка була, потім три бензокоси було. Була чотирьохтакна і дві таких, одна новенька, одна старенька. Радіо, там прийомники були всяка, навіть, ну, зразу так і не це. Допомагають Юрію Дружку троє волонтерів. Адріан Дієндо приїхав із Техасу. За фахом журналіст, разом із другом був у Донецьку на передовій. Тут працює волонтером. Журналістам показує перші мозолі, каже, своєю працею хоче віддячити гостинному ставленню українців. Хочу віддячити Україні. До мене всі були такими гостинними. Все, що я роблю як волонтерство чи намагання долучитись до місцевого життя, це бажання віддячити. Тому ми знайшли цю програму. Юлія Пацьора теж волонтерка. Дівчина приїхала з Київщини, навчається на кінооператора. Разом із студенткою зі Львова Мартою Юлія допомагає родині на будівництві, підносить матеріали та вчиться накладати цемент. Тут, на цьому конкретному об'єкті, ми маємо збудувати з нуля гараж. Одна частина буде для машини, інша частина буде як майстерня. Після роботи родина та волонтери спілкуються. Юрій Дружко додає, спільними зусиллями нова майстерня буде кращою за попередню. Звісно, буде краще. Вона ж 61-го ще году постройка стара була дуже. Вони допомагають, вони неопитні, ну я обучаю частично їм, там показую, розказую, що робити. Підносять. Оце бетонірували ми. Зі слів координаторки культурно-освітньої програми «Будуємо Україну разом» Ганни Іванової, участь у таборі беруть волонтери з усієї України. Приїжджають без професійних навичок будівництва, молодь і до там нас найбільшому, найстаршому в тому році було за 70 років. Італієць приїжджав. Наприклад, коли там вже молодь закінчує там школу і студенти там сесії поздають, то дуже багато. 25-30 людей переважно так кожного табору є. Робимо громадські простори, це чи внутрішні, чи зовнішні, це, наприклад, сцени якісь, чи ось з палетів якісь меблі для всіх мешканців міста чи села. Переважно ми в маленькі містечки заїжджаємо із села і розвиваємо нашу молодь. Тетяна Рева, Максим Шевченко. Новини.
У Черкасах триває чемпіонат України з пляжного гандболу серед юнаків та дівчат 2004-2005 років народження. Протягом 4 днів на пляжі Бочка між собою змагаються 4 жіночих колективи та 6 чоловічих. За підсумками змагань тренери збірної України визначать учасників, які готуватимуться до міжнародних виступів. На один із матчів завітала Олена Нечитайло. Київ, Херсон, Бровари, Луцьк, Мелітополь, Конотоп, Тернівка – загалом 10 команд зібрались в Черкасах на чемпіонаті України. Зі слів віце-президента Асоціації пляжного гандболу Анатолія Міщука, обласний центр не вперше приймає змагання такого рівня. По першому дню видно, що є деякі команди трошечки сильніші, деякі слабші, але як показує практика, в пляжному гандболі команди від одного дня до іншого суттєво додають, ну, за рахунок того, що є практика ігрова, і я думаю, що на фінальні дні будуть цікаві запеклі поєдинки за вже безпосередньо за місця. Свій матч проводять колективи з Конотопа та Тернівки. У першому періоді перевагу здобули гравці з Тернівки. Вони ж перемогли з рахунку 24-19. Сьогодні було легко, ну, це ще не всі ігри, тому що в нас впереді Херсон та Бровари, ну, з ними чуть складніше. А так, ну, це гра теж була важлива, тому що якщо ми програємо, то, ну, ми вже не зможемо вийти. Турнір, я думаю, що не складний, але є деякі дуже, дуже важкі перепони в нашій команді. Нам треба добре відпрацювати в защиті. Ми сьогодні згуляли з командою «Терновка». Вона дуже сильна, як для нашого, тому що вона гуляє вже декілька років, а ми тільки другий рік. Зі слів головного судді змагань Олександра Голикова, дівчата змагатимуться між собою за коловою системою 2 кола. 6 команд юнаків визначать переможця за кількістю набраних балів. Щоб діти отримали задоволення від самої гри, від зайнятих місць. І щоб рівень піднявся наступного року, ці дівчата, ці хлопці будуть представляти, хто попаде в збірну України на чемпіонаті Європи. На чемпіонаті України тренери визначать кандидатів до молодіжної збірної, яка візьме участь у чемпіонаті Європи, додає тренер збірної юнаків Ростислав Ланевич. Нам, як тренерам, ще одна нагода перевірити хлопців не на тренування, а саме в грі. Я скажу, що ми визначили якісь коло кандидатів в збірну, а хто себе покаже як на цих змаганнях, так і на слідуючих змаганнях, безпосередньо будуть представляти нашу країну у міжнародних змаганнях. Переможців змагань визначать цієї неділі. Олена Нечитайло, Максим Шевченко, новини. А сьогодні це всі новини. Дякую за увагу і до зустрічі на UA Черкаси. Завтра о 19:00.